Як виправити кривий квадрат? Розберемо алгоритм та послідовність. Перше, що потрібно зробити, переверніть руку клієнта і подивіться на нього, щоб оприділити кривизну торцю, а саме в якої сторін повело ніг. По-друге, промалюйте центральну вісь і візуально пилочкою відбудуйте бокові сторони. За правилами архітектури квадрату вони суворо паралельні між собою і центральній вісі. Можна приступати до опилу. Тож та сторона, в яку викривлено нігось, повинна опилюватись до тих пір, поки вона не зрівняється з точкою зросту і не утворить пряму лінію від точки до торцю. Не забувайте залишати 0,7-1 мм для викладки матеріалу. А друга сторона навпаки буде докладатися, щоб згодом також відтворити рівну лінію від точки зросту до краю. Доводовим на достаючу сторону працюємо гелом або полігелом. Робимо це в нитковій техніці в декілька етапів та обов'язково відтворюємо недостаючу архітектуру спереду. Перевіряємо себе пилкою на паралельність сторін і приступаємо до опилу. Опилювати будемо також тільки з того боку, який добудовувала друга сторона, йде на готовність. Опил призводимо з внутрішньої сторони, витончивши бічну стінку. Перевіряємо від збоку тереці, тільки потім вирівнюємо. Квадрат – це форма, в якій ми чітко повинні дотримуватись правил геометрії.